Живіть довго, бо помирати стане іще дорожче. Виконавчий комітет Львівської міськради затвердив нові тарифи на ритуальні послуги. Уже від завтра ціни зростуть у середньому на 30%. Що саме дорожчатиме та у скільки обійдеться похоронний обряд, дізнавалися наші журналісти. Підняли ціни, бо збільшили мінімальну зарплатню. До горя у родинах додалися ще й грошові проблеми. Адже міські посадовці затвердили нові ціни на ритуальні послуги виробничо-реставраційного комбінату. Попередні тарифи у нас діяли з березня 2017 року, виходячи з мінімальної заробітної плати 3200. Отже, причиною перегляду тарифів стало прийняття на законодавчому рівні мінімальної заробітної плати. В середньому тарифи зростуть до 30%. До прикладу, копання могили тепер коштуватиме 1870 гривень. Перевезення померлого обійдеться у майже 1100 гривень. А от влітку ці послуги будуть дешевшими і ледь перевищувати 1000 гривень. Однак це лише регуляторні ціни, які погоджує виконком. Ще в нас діють на підприємстві ціни на товари і послуги, які затверджує безпосередньо, розробляє економіст і затверджує керівник. Ціни зростуть в межах 10%. Однак у комунальному підприємстві витрушують більше коштів з гаманців своїх горем вбитих клієнтів не лише тому, що у них зросла зарплатня. На підвищення цін вплинуло також те, що і самим працівникам виробничого реставраційного комбінату потрібно більше платити. 90 робочих цього підприємства замість 4,5 тисяч одержуватимуть понад 5 тисяч гривень. Та все ж у скрутну годину люди заклопотані власними проблемами, тому їм куди важливіше знайти кошти на вшанування близького. Користуються популярністю чи попитом більш дешеві трони, такі як така без ручок палена трона за 1018 гривень, обита велюром за 1382 гривні. А от ціни на вінки коливаються від 144 гривень до понад 800. Усе залежить від якості атрибутики. Та це лише офіційні витрати, бо ж доплачувати львів'янам доводиться ще за ряд інших послуг. Наталя Галецька, Юрій Кість, «Правда тут».